дебютний роман американської письменниці Одрі Ніфенегер «Дружина мандрівника в часі», який побачив світ 2003 року, став літературною сенсацією ще до публікації, коли права на його екранізацію викупили Бред Піт і Дженніфер Еністон. Книга стала бестселером і отримала декілька літературних премій по обидва боки Атлантики. Головний герой – чиказький бібліотекар Генрі де Темпл страждає небаченим досі захворюванням – просторово-часовими переміщеннями. Ці переміщення трапляються незалежно від його волі і викликані сильним стресом або ж хвилюванням. Генрі в будь-який момент життя може зникнути і опинитися десь у власному минулому або майбутньому. Він зникає з роботи, з автомобіля під час водіння, навіть з власного весілля, і опиняється невідомо де – голий, голодний і втомлений. Раз у раз він переноситься у часі, де й зустрічає свою дружину. Клер і Генрі познайомилися, коли їй було 6, а йому 36. Одружилися, коли їй було 23, а йому 31. І це зовсім не арифметична помилка. Генрі не з власної волі переміщається в часі, то з'являючись, то раптово зникаючи з життя Клер. А вона, як міфічна Пенелопа, чекає свого Одіссея. Чекає і любить, незважаючи ні на що. Одрі Ніфенегер зізнається, що її надихнуло кохання між її дідусем і бабусею. Дід помер молодим, а бабуся, яка прожила ще 30 років, так і не вийшла заміж. Письменниця хотіла написати про досконалий шлюб, який витримав випробування тим, що не можна контролювати. Письменниця дивиться на життя своїх героїв не просто очима фантаста, вона дивиться на них очима жінки. Тому її роман «Дружина мандрівника в часі» в першу чергу про силу кохання, яке здатне утримати героя в сьогоденні, а найголовніше – в пам'яті люблячої його жінки. Одрі Ніфенегер створила нову, дивну і чарівливу історію кохання. «Дружина мандрівника в часі» – надзвичайно художня і романтична книга. Вона нагадує про те, що треба цінувати кожен момент, який проводиш поряд з коханою людиною. Читайте і насолоджуйтесь. Клер, хочу сказати тобі знову, я кохаю тебе. Наше кохання було ниткою у лабіринті, сіткою під канатоходцем, єдиною реальною річчю в моєму дивному житті, які я завжди міг довіряти.